Андрій Садовий оскаржує свій запобіжний захід. Я нагадаю, раніше йому присудили заставу у розмірі більш як 1 мільйон гривень. За словами адвокатів, мер Львова не має таких грошей, а звинувачення проти нього не обґрунтовані. Нагадаю, прокурори САП інкримінують Садовому зловживання службовим становищем. Мовляв, він незаконно продав земельну ділянку у Львівській області за заниженою вартістю без аукціону. Встановлена і підтверджена обґрунтованість ризику, можливого ухилення підозрюваного від органу досудового розслідування, прокурора та суду. Зазначено про наявність у нього можливостей, в тому числі фінансових, зокрема, вільно пересуватись, у тому числі за кордон. Зазначено, що суддя погодився, що такі можливості, такими можливостями підозрюваний володіє. Продана земельна ділянка, повністю всі кошти було сплачено. Тобто ми не говоримо про те, що кошти були не сплачені, хтось, як завжди, як відбувається в нашій країні, збанкрутів. Це дійсно реальна компанія. Це компанія CTP, яка має досвід. І, по суті, вона на сьогоднішній день не може реалізувати як власник ті концепції, які були затверджені, коли створився цей індустріальний парк.